Відповідальності швидкої бути не може. Це насправді довготривалий процес, але знову ж таки важливо усю доказову базу не просто збирати, а переводити у практичне русло, чим власне займаються і наші органи, і органи наших партнерів з західних країн. Насправді я скажу, що деокупація фактично Київської області, я це спостерігав на власні очі, я також був і в ті часи в районі Києва і Київської області, і був після того, як рашисти пішли звідси буквально на наступний день, і бачив наочно ті звірства, які вони після себе залишили. І я вам скажу, що такі речі ніколи не забуваються. І це злочини, які залишаться у пам'яті не одного покоління стосовно українців. Я вам скажу, що от у вас у сюжеті йшла мова про те, що були вбивства, було мародерство. От це саме цим мародерством і зацікавлював путінський режим військовослужбовців своїх, який казав, що їдьте, захоплюйте села, захоплюйте міста, решту йдіть по будинках, все ваше. Вони ж навіть декриміналізували статтю по мародерству. І цей інструмент вони намагаються використовувати досі, коли зараз нас найгарячіші точки на Сході розказують тим, хто не хоче добровільно, а таких взагалі практично не залишилося, або кого примусово мобілізували, розказувати і стимулювати типу таким економічним пряником. Ну, насправді, знаєте, я не знаю там у відсотковому плані, але абсолютна більшість тих, хто їхав сюди мародерити і вбивати українців, вже, скажімо так, вже не мародерить. Вже не мародерить, та вже на зустрічі хочу... з Кобзоном. Але ще раз, кожен цей факт необхідно документувати, тому що якщо ми говоримо про відповідальність, а вона обов'язково повинна бути, і це питання принципу як для президента Зеленського, так і в принципі для нашої держави, кожен факт має лягати в основу звернень і подань, порушень, проваджень. І, на жаль, міжнародні інституції працюють таким чином, що ця доказова база обробляється і потім це займає час. Тому це може пройти не один рік, але тим не менш ця відповідальність рано чи пізно буде по різних епізодах. Яскравий приклад – епізод по примусовій депортації, викраденню наших українських дітей. І Путін, як головний злочинець, який вже буде має пожиттєвий статус підозрюваного у тому, що він скоїв такі воєнні злочини.